Пані Людмила разом з онукою приїздить на відкриття головної ялинки Дніпра вже п'ятий рік поспіль. Щоразу вона в захваті від чарівного дійства. Нам дуже сподобалося саме відкриття, ялинка. Така дуже гарна, дуже якась така затишна ситуація, така на площі. Всі веселі, радісні, щасливі. Саме головне, мабуть, да, коли хочеться посміхатися, хочеться радіти чомусь і надіятися, що нас буде ще краще, ще буде краще нашим внукам, дітям. Головна новорічна красуня Дніпра – 26 метрів заввишки. Щоб встановити її, знадобилося близько 2 тижнів. Центральну частину міста прикрасили понад 20 кілометрів гірлянд. Також запрацювала резиденція Діда Мороза. Хороший настрій, добрі, хороші люди, дуже весело, все дуже добре, ярко, яскраво, гарна ялинка, все дуже гарно. Маленькі діти підходять фотографуватися, ми так задоволені цим. Вони такі маленькі, такі гарненькі, за всіма обіймаємося, зі всіма цілуємося, все так гарно, все так добре. На площі працювали фотозони та світлові інсталяції. Можна було поласувати смачною їжею. Щовечора на великому ярмарку буде працювати всі фудкорти, розважальна програма. Із 18 до 20 буде працювати будиночок резиденція Діда Мороза. Тому приходьте з дітьми, приходьте, хай вони розповідають вірші і отримують подарунки. Приємним сюрпризом для усіх мешканців став святковий концерт Тоні Матвієнко. Святкові локації у середмісті Дніпра працюватимуть до 13 січня. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».